Періодично зловживаємо вашою увагою стосовно того, що ж там відбувається за Перебріком. Потрібно знати, хоча не завжди приємно те, що ми там знаємо. Перебрік News. Отже, панове, 1919 в Росії об'являється націоналізація церковного і монастирського імущества саме цього дня. Якось воно, це і про синхронність подій. І все те, що відбувалося цими днями, от 2-3 дні в Екатеринбурге, так, в Йобурге, як вони самі його називають, якось так співпало в часі і в датах, нібито спеціально під цю оказію, щоб ми зараз проводили певні асоціації і паралелі. Екатеринбург прославився на всю Росію позавчора тим, що там виникла нова майданівська інтерпретація, їхня інтерпретація майданівського гасла «Хто не скаче, тот москаль» в їхньому варіанті, «Хто не скаче, тот за храм». Мешканці Екатеринбурга протестували, можна зі звуком, протестували проти побудови храму в сквері, який там хіба що не останній залишився сквер в центрі міста, де люди можуть просто з дітьми поговорити. Затримано близько 30 осіб, навіть неповнолітні. От зараз, Юб, дивись. Задержані на акції в Екатеринбурге заявили об избиениях в відділах поліції. Избиениях. Как сказал член местной общественной наблюдательной комиссии Сергей Зыков, люди жалуются на побои, которые не фиксируются. Про несильные избиения несовершеннолетних мы напрямую от них слышали. Я знаю других правозащитников, затащенных за периметр людей, вели, вывернув им руки, что они едва дышать могли. Я мониторю постійно різних там ватників різного масштабу і калібру російських. Зокрема, заходжу на сторінку ВКонтакті Стрілкова Гіркіна. Ти що, заходиш в ВКонтакт? Звичайно. Я живу з VPN-ом. VPN – корисна річ, тому що деколи бувають проблеми не тільки з російськими сайтами, а й з західними. Наприклад, тобі виходить повідомлення, що на вашій території перегляд того чи іншого контенту неможливий. Ти заходиш в VPN, і цей сайт тебе бачить не як мешканця України, а мешканця Німеччини, наприклад. Це корисно. Так ось, панове, Гіркін Стрілков вчора написав, дивно так відреагував себе на сторінці на наступне повідомлення з російської преси. Видання російське інформаційне агентство «Ура.ру». На защиту храма в Екатеринбурге встануть добровольці з Донбаса. Упс. Уральское отделение Союза добровольцев Донбасса, СДД, встанет на сторону защитников строительства храма Святой Екатерины в центре Екатеринбурга. Добровольцы собираются отрезвить бесов. Ось цей штамп, штемп, який про це заявляє. Його звати Максим Хлопін. Так, він воював там. Дивись, яка подача, яка фактура тексту. Браття, воїни Христові, пора просипатися і вставати на защиту нашої родини і віри, написав руководитель СДД Максим Хлопін на страниці організації ВКонтакте. Члени Союзу збираються отрізвити бісів, які біснуються у місце постійки храма. Як мені набридло ці совко... Ну, у нас рубрика «Перебрік Ньюс». Не можна озвучувати «Перебрік Ньюс», але слухай, це той, хто... Ти або будь дослідником. Хтиво дивиться на все якщо радянське. Якщо ти дослідник, ти маєш досліджувати будь-які форми життя. Навіть ті, які тобі не дуже подобаються. Або ти не дослідник. В якому плані? Чого досліджуєш в Російській Федерації? У нас рубрика «Перебрік Ньюс». Там, буде рубрика «Британ Ньюс». Поговоримо про Британію. Протестуючі виступають проти храма. Кричать, ламають забори. Це їх позиція. У мене, у моїх товаришей, теж є громадянська позиція. І ми хочемо її виразити. І от стосовно цього храму, фонд боротьби з корупцією Олексія Навального знайшов у дружини Ігоря Алтушкіна, це місцевий там екатеринбурзький бізнесмен, який дає гроші на побудову кашу цього храму. У дружини цього Ігоря Алтушкіна знайшли подданство Великої Британії, по-моєму. Як це так? От так, не скрепненько якось, не скрепненько, не скрепненько. Це так, таке нечасте явище в Російській Федерації мати підданство Британії, Іспанії, що там ще в них, Чехії. Скрізь же живуть, а поляки їх хіба що не люблять. Вони з'ясували, що з 2011 по 2018 рік вона була зареєстрована з правом голосувати в Об'єднаному Королівстві. Ну, якщо ти вже підданий королеві британської, так, ти маєш під час отримання цього підданства, громадянства і промовляти певну клятву. Там у них клятва своя, присяга, де людина обіцяє, клянеться бути вірним
королеві і нікому іншому. І клянеться, там такі слова, я зараз дослідно не пам'ятаю, перед Богом. У мене зараз маленьке питання. А ті журналісти, які приїхали до нас із скрепної Росії і подають себе як ліберальних журналістів, які вже отримали в Україні громадянство, вони як? На вірність присягли українському народу чи ні? Чи ще й досі звичайно, поклоняються Путіну? Коли ти отримуєш громадянство, ти присягаєш. Прикольно. Присягаєш. Правда, в нашому варіанті ти присягаєш українському народу, і не перед Богом. Просто. На жаль, мені здається, на жаль. І от з приводу цієї, от цієї попеї Єкатеринбурзьким храмом висловився головний богоборець, попоборець пан Невзоров. Я пропоную от цю хвилинку наступну в нашому ефірі приділити тому, щоб послухати цю людину. Така серйозна заява, як на мою думку. Спасибо, милый Йобург. Даже если тебя затопчут, добьют и посадят, ты все равно победил, сделав очень много для всей этой несчастной страны. Екатеринбургу удалось то, чего не смог сделать никто. Он сорвал благостную лицемерную маску с рожи РПЦ и показал всей стране ее истинный вурдалачий лик. Екатеринбург доказал, что попы задавят всякого, кто осмелится встать на пути их бизнеса. Теперь даже самые тупые поймут цену приторным завываниям РПЦ о любви и духовности. Осмелившись восстать против наглого поповского произвола, вы открыли стране глаза. Возможно, Екатеринбург, ты пока и сам не понимаешь, что сделал. Но это очень круто. Это ответочка пришла, дивись. В Москве радикалы из Ассоциации народного сопротивления... А кто там у них радикал? Леваки забросали дымовыми шашками резиденцию патриарха Кирилла в чистом переулке. Є фотографії, слухай, ну так, щоб вже зазіхнути на саму резиденцію самого Кирилла, це серйозна історія. Алло, доброго дня, у нас телефонний дзвінок. Алло. Ой, зараз, чекайте, секундочку. Алло. Ви в ефірі, говоріть, будь ласка. Так, мовчать, так мовчать. Ага. Ні, там що? Вже треба все сказали. Добре, що це не потрапило в ефір. Це ми в ефірі були. Так підключіть телефон. РПЦ себе повело таким чином, якщо вже навіть висловився сам Невзоров, розумієте? Невзоров, до речі, один-єдиний публіцист, журналіст російський, з яким спеціальною постановою в РПЦ, там в їхніх колах, заборонено спілкуватися всім представникам Російської Православної Церкви. Якщо раптом десь якийсь священник від РПЦ з'являється, будучи запрошений на якийсь ефір, на якийсь ток-шоу, і раптом він в залі серед присутніх бачить Невзорова, він має встати і негайно залишити це приміщення. Уявляєш? Нормально так. Нормальненько. Заслужив Невзоров. Заслужив. А, до речі, хтось так стає, коли ти заходиш? Я не претендую. Я не претендую на лаври Глебича. Ти що? Я не можу. Він демон. Моя Михайлівна вважає, що він демон. І не тільки вона. Скандал на Голосі, панове. Голос. О, відмінили результати. Так. Ну, зараз, розумієш, навіть вже якось зараз вживати... Це вчорашня новина. Зараз вживати просто назву цієї популярної телевізійної програми, яка виходить в багатьох країнах світу. Може це бути рекламою. Так, рекламою певної політичної сили. Ну, якось так співпало. Якої дуже страшний логотип. Так. І там в цьому конкурсі взяла участь донька Алсу, панове. Я пам'ятаю, перше, коли дізнався про співачку Алсу, я слухав, що тоді була трансляція радіостанції «Руське радіо» в Україні, ще вони частину своїх програм в Києві ретранслювали з Москви. Я там якось потрапив випадково... Ніколи ж не слухав цієї радіостанції, потрапив на хіт-парад. І я почув цю фразу ведучого. Перше місце в хіт-параді ми надаємо Аслу. Я думаю, як Аслу? Алсу. І тут я, на жаль, дізнався про існування цієї співачки. Скандал на «Голосі». Для доньки російської співачки Алсу Мікелі Абрамової, яка зі скандалом перемогла на вокальному шоу «Голос дітей БРФ», накручували голоси. Да. Боти працювали, ферми працювали. Ботоферми, перепрошую. Ну от не... чому в них так? От...
ну хоча б тут же не втручаєте і не використовуєте цей от адмінресурс. Я розумію, що Алсу, вона... Заможна жінка, заможного чоловіка, ну, взагалі хоча... заможна донька, яка свого часу платила за свої ефіри і просування кліпів. Ну, це... Але з донькою слухай, платити, не вийшло. Платити за ефіри, ну, це нормальне явище. В принципі, воно розповсюджене в усьому світі. Але коли ти дітей вже все втягуєш, свою дитину, доньку, яка підросте потім, зараз в неї, у цієї дитини залишиться щось таке незрозуміле в душі. Звичайно, мама буде казати, ні, вони все обманюють. Психотерапевти наймуть. А пройде там 3-4 роки, вона подоросліше, вона зайде в інтернет і почитає всю правду про цю історію. Скаже, мама, а зачем? Ну, а може, думаю, і не скаже. Я думаю, просто її залишарять в цьому в школі. Оце вже привід, звісно, що... Ну, хоча там прийдуть і скажуть, і в директ, до директора і скажуть, Алсу, доньку Алсу не чіпайте. Як Ургант відреагував на події в Йобургі. Давайте подивимося. Поводу. Пока прохожие крестятся, а в мэрии ярок свет. Господи, да дай ты каждому, чего у него нет. Верующим дай веры, священнику дай канон, дай отдыхающим скверы и не забудь про ОМОН. Господи, от так от. Мені сподобалось, як він в своєму там вчорашньому, здається, чи позавчорашньому ефірі, відповідаючи на запитання, чим праворадикальні православні активісти відрізняються від ліворадикальних православних активістів, тим, що праворадикальні б'ють справа наліво. До речі, це відбувалося все на першому каналі. Ось такі в нас були новини з Вітамти, панове. Залишитися з нами ще на 2-3 хвилинки, і ми повернемось на з'їзд, поговоримо про життя театральне.